Телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. На годиннику 7.30. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В мікрорайоні селища Горького місцеві жителі не можуть визначитись, чи потрібна в їх населеному пункті дренажна система, яку вже почали будувати. Конфлікт призвів до призупинення робіт. Проєкт дренажної системи для цього селища розробили ще в 2012 році. На той час, за словами місцевих жителів, через високий рівень підземних вод на вулицях, в підвалах, на подвір'ях були потопи. В деяких приватних володіннях ця проблема актуальна і досі. Була вода, стояла. У підвалі вода була. Засипали пол підвала такого силікатним кирпичом обложеним. А зараз вони там щось керують, непонятно чого. Якщо государство дало план, якщо вирішили, проекти є, чого це? Довше председатель посілкома і всі жителі, яким не угодно керувати і валяться все. Проєкт понад 5 років пролежав на полиці. Першу вулицю облаштували дренажною системою в минулому році. Наразі почали роботи на вулиці Буревісників, але закінчити їх не встигли. З 2012 року, як вважають місцеві жителі, вони вважають, що підтоплення як такого немає, і ця дренажна система їм не потрібна. Я розумію і жителів, оскільки вулиці вузькі на селищі Горького. Працює важка техніка, звісно, розривають, там копають траншеї, укладають дренажну трубу, роблять колодязі. Звісно, це створює для жителів масу незручностей. Таких жителів виявилось 19. Скільки підписів поставили в зверненні до міської влади стосовно припинення робіт? Поки що ми роботи призупинили, щоб попередити нещасні випадки, тому що жителі вже готові були лягати під техніку важку. Тому ми роботи поки що призупинили. На цій вулиці живуть здебільшого люди похилого віку. Більшість за будівництво дренажної системи, але є побоювання. Не хочуть, щоб болоти були. Не хочуть, щоб болото було. Воно якби одразу за один день зробили. Або за тиждень хоча б. А ви ж знаєте, яка у нас система. Грошей немає і припиняють все. Треба так, щоб гроші були, щоб одразу зробили усе за тиждень і все. Як це робиться взагалі? Група людей, яка проти будівництва дренажної системи, звернеться до депутатського корпусу під час наступної сесії, яка відбудеться 19 липня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївводоканал визначився з підрядником, який реконструюватиме колектор на вулиці Богородичній. Про це йдеться на системі «Прозоро». Вартість робіт на колекторі, який розташований поруч із колектором на вулиці Лісковій, трохи більше 9 мільйонів гривень. Якщо нічого не робити із зазначеною системою водовідновлення, то без води частково можуть залишитись два райони міста – Центральний та Заводський. У тендерних процедурах взяли участь дві фірми – «Німфан» та «Укрспецобладнання». Переможець – «Німфан». З цим підприємством вже укладено угоду. І поки що це все. Зустрінемось з вами рівно о 8:00. Не перемикайтесь.